Спілкування правоохоронців зі школярами розпочалось із пізнавальної лекції. Співробітниці управління патрульної поліції Миколаївської області розповіли дітям, що потрібно робити, якщо вони знайдуть чужі речі, як поводитись з однолітками та чи варто спілкуватись з незнайомими людьми. Всі ці повчальні історії відпрацювали в ігровій формі. Показали, як зловмисники можуть скористатись дитячою наївністю. Тож учні засвоїли, ні в якому разі не можна піддаватись на вмовляння сторонніх осіб та нікуди не йти разом з ними. Києва, він двері мені не відчиняє, а ти як дівчинка, він тобі відчинить. Ходімо зі мною. Щоб познайомити учнів з роботою спецпризначенців та виботехніків, поліцейські влаштували для них показову виставку спецзасобів та озброєння. Кожен мав змогу приміряти шолом або бронежилет, потримати у руках щит, пістолет, гвинтівку, гранату та зробити фото на згадку. Дітям настільки сподобалось, що деякі з них запевнили, що в майбутньому працюватимуть в поліції та відважно захищатимуть людей від злочинців. Євгенія Голубова, телевізійні новини Миколаївщини.